В ефірі випуск новин від інформаційної служби «Суспільна Волинь» в студії Ірина Сватула. Мої вітання. В останню путь лучани провели полеглого на сході держави старшого лейтенанта Георгія Ольховського. 23 серпня під Старогнатівкою на Донеччині куля снайпера обірвала його життя. Георгій Ольховський на позивний «Ольха» був командиром роти 128-ї гірсько-піхотної бригади. Переїхав до Луцька з анексованого Криму. У нього лишилася дружина і однорічний син. Відспівали бійця вчора у Свято-Троїцькому кафедральному соборі, а на театральному майдані міста відбулась громадянська панахида. Більше дивіться у відео. Хмельницького 3-го ступеня посмертно. Старший лейтенант Ольховський Георгій Сергійович, командир 1-ї гірсько-штурмової роти 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Президент України Петро Порошенко. Нагорода вручається дружині героя Віті Миколаївні. Прошу вшанувати пам'ять Георгія Сергійовича Ольховського. Переважна більшість його називали як Георгій Сергійович. Називали з повагою, тому що він був дійсно патріотом України. І враховуючи його судьбу, він же народжений з Крима, рідні близькі в нього в Криму проживають і досі. От. Для нього Крим – це все його життя. Тому інколи навіть йому давали такий позивний, як «Крим наш». Завжди він пароль називав такий «Крим наш». І він завжди бажав повернутися в Крим і звільнити Крим. Був дійсно настоящим патріотом нашої держави. Він не залишився на тій стороні Криму, де анексували, де купа зрадників України пішли воювати на сторону Росії. Так само офіцерів, солдатів. Він пішов воювати за Україну, за цілісність держави. Ну а бачите, а декому це не вигідно, скажімо так. Ну, я так думаю, що його ждали вже. Любий час, де би він просто вже полювали на нього, скажімо так. Це думка не тільки моя, і моїх побратимів. Був він шахта Бутівка, Станиця Луганська, багато де він був. Це дуже велика людина з великої букви і з великим серцем. Інспектори департаменту муніципальної варти Луцька виявили місце продажу алкогольних напоїв у нічний час. Як повідомляють у прес-службі, правоохоронцям вдалося придбати алкоголь у магазині «Каштан», що на зупинці громадського транспорту на Київському майдані. Продавці магазину вже не вперше порушують рішення Луцької міської ради про заборону продажу алкогольних та слабоалкогольних напоїв у період з 22 по 8 години. Інспектори департаменту склали на порушниці адміністративний протокол, який передадуть на розгляд адміністративної комісії органу місцевого самоврядування за її місцем проживання. На автомобільному пункті пропуску «Піща» під час оформлення на в'їзд в Україну автомобіля «Альфа-Ромео» прикордонники Луцького загону спільно з працівниками митниці виявили в багажному відділенні авто пневматичний пістолет і 350 набоїв до нього. Про це повідомляє прес-центр прикордонників. Керував автомобілем 30-річний громадянин Республіки Білорусь. Правоохоронці поінформували співробітників Нацполіції та направили повідомлення про виявлення ознак злочину, а саме незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Зброю та боєприпаси вилучено та направлено на експертизу.
У Волинському обласному перинатальному центрі Луцька працюють майстрині художньої студії «Чарівний пенслик». Дівчата розмальовують стіни лікувального закладу. Які картини будуть на поверхах новобудови, бачила наша журналістка Анна Глущук. Це хол другого поверху перинатального центру. На стінах художниці зобразили кульбаби й інше різнотрав'я. Стіни четвертого поверху також у пастельних тонах. Над диво квітами тут літають бабки. А на п'ятому поверсі уже з'являються птахи. Проєкт по розпису панно у перинатальному центрі назвали «Барви надії». Була мета створити такі композиції, які би створювали таку якусь арт-терапевтичну дію на пацієнтів. Наразі це ж все-таки лікарня. Ми повинні надихнути, ми повинні заспокоїти своїми малюнками, ми повинні вселити дійсно своїми барвами надію. От, чарівний пензлик дуже довго думав. Наші педагоги, ми намалювали дуже велику кількість ескізів. Ці ескізи нам затвердили, вибрали 5, а шостий ще в хол. От, вибрали 6 ескізів. От, і зараз ми працюємо в цьому напрямку. Для сюжетів вибирали рослинні мотиви з елементами українських декоративних розписів, каже Алла Жупанюк. Над втіленням проєкту працюють 3 майстрині. Взагалі, я мамочка 3 дітей, вже трошки зі стажем. Дуже люблю цю роботу і взагалі, знаючи свої так само емоції, почуття, коли ти народжуєш, хочеться, щоб мами відчули те саме, щоб вони були щасливі, просто дивлячись на ці малюночки. Працюємо ми майже місяць, але я вам хочу сказати, що ця робота – колосальне задоволення і величезний досвід. І я надіюся, що своїм настроєм і своєю душею, своєю любов'ю до мистецтва і взагалі до діток маленьких і до майбутніх матусь, які будуть народжувати в цих стінах діток, я думаю, що це їм буде приносити радість, позитив, море задоволення і спокою. Кожна з нас з майстринь переживала народження дитини. І пережити це велике щастя і ті невеличкі тривоги. І ми знали ці всі емоції, тому з цими емоціями, з цим багажем ми створили цікаві і спокійні ескізи. У центральному холі пренатального центру майстрині студії «Чарівний пензлик» планують намалювати ще одне велике панно. Вони обіцяють, що роботи закінчать за декілька тижнів. На цьому завершимо випуск. Із добіркою свіжих новин побачимося за півгодини о 8:30, а за кілька секунд роботу продовжать мої колеги з ранкового шоу «Ранок Нової Волині». Не перемикайте!